Верховна Рада сьомого скликання урочисто відкрилася. У перший день роботи депутати зі «Свободи» всі до одного у вишиванках, білосердечні, у чорних светрах з написами «Волю політв'язням». Президента України на відкритті не було. За текстом присяги – черга. Тут артисти, які ще не звикли до політичної сцени. Державний устрій України який? Це екзамен? Давайте я підготуюсь, у мене вдома є підручники, я ще не встигла. Не питаннями, а власним тілом понервувати депутатів намагалися представниці ФЕМН. Але прорив оголених активісток у парламент міліція таки зупинила. Перший скандал. Опозиція звинуватила своїх висуванців, бізнесменів та Балових, батька та сина у порушенні присяги, ще кандидатської. До парламенту вони пройшли із опозицією, а в Раді бути з нею не хочуть. Зал на присягу ця родина так і не потрапить. Колеги з опозиції викидають їх із зали. Перша бійка. І перша кров сьомого скликання. Андрій Табалов отримав у вухо. Це моя вина за те, що я повірив людям, які клянуться на Біблії, клянуться сім'єю, клянуться родиною, а потім в результаті зраджують. Попри те, що Табалових опозиція до зали так і не пустила, головуючий у засіданні Володимир Литвин зараховує перебіжчиків з «Батьківщини» до депутатів, що склали присягу. Навіть в обідню перерву нема спочинку. Свободівці пиляють паркан коло Ради. Далі добираються до дверей. Не менш гаряче було і в самому парламенті. Вечірнє засідання розпочалося з оголошення чисельності керівництва фракцій. Опозиція почала сперечатися, що фракція комуністичної партії створена з порушенням регламенту Верховної Ради. Словесні перепалки переросли і у штовханину, і невеличку бійку з блокуванням трибуни і президії. Вот это увидели телезрители України. А что увидели телезрители Европы и России? Нова Верховна Рада відкрилася бійкою. Перше засідання нового парламенту України ознаменувалося протистоянням депутатів від опозиції та правлячої партії. Українські парламентарії билися і лізли один на одного, щоб мати можливість підійти до трибуни. Присяга на вірність народу, виконання гімну і перша драка. В такій торжественній і вже по традиції драматичній обстановці проходить сьогодні в Києві перше засідання Верховної Ради, обраної в кінці октября. Рано утром проправительственная фракция партии регионов в полном составе появилась в Киево-Печерской лавре для того, чтобы помолиться о судьбе нового парламента. Пока они молились, в Раду пытались проникнуть полуголые феминистки. Костюмы лошадей на них воплощали покорно-животный характер избранного парламента. Депутаты никак не могли домовитися. Дискуссия велася щодо того, як обрати президію Верховної Ради. І ось що з цього вийшло. Оу, ось це не за процедурою. І Віталій Кличко був там. А ось і він. Але в бійці участь не бере. Йому слід дати кілька порад, як використовувати правий хук. Утвердили в тому, що я був прав. Руслан Кашулінський. Пане доповідачу, я хотів вас запитати за спочатку, чи ви знаєте вашого працедавця і на кого ви працюєте? Але зрозумів під час вашої доповіді, що ви не дасте мені цієї відповіді з огляду на те, як ви говорили і про що ви говорили. Те, що ви зараз сказали, з огляду на ті позиції, я зрозумів, що ви взагалі не орієнтуєтеся, для чого ви прийшли до Верховної Ради. Або ви знаєте специфіку для чого. Можу сказати, що ваш працедавець або ті, хто вас винайняв, це ті виборці, які у відповідності до тієї програми, від партії якої ви йшли, делегували вам роботу у Верховній Раді. І перед ними ви і ваш син мають звітуватися. І якщо ви маєте хоча б краплину чести, хоча б краплину поваги до тих людей, яким ви сказали неправду, бо ви йшли за програмовими засадами певної політичної сили. Як ви маєте честь, ви маєте взяти мандат, прийти покласти людям мандат, сказати, я не зможу там працювати, в мене інші погляди, я не підтримую цього. І це було би чесно. Насправді, ви маєте зовсім інші наміри працювати. Не відстоювати інтереси тих виборців, тих людей, які за ці програмові засади, за ідеологічні переконання, за вас і за вашого сина проголосували. У вас зовсім інші наміри. Тому можу гарантувати і пропоную своїм партнерам
по опозиційному табору зробити все, щоб ті виборці з того виборчого округу, з вашої області, щоб всі знали, що ви зробили. Щоб всі знали, ваші рідні, ваші близькі, ваші сусіди, ваші працівники, щоб всі знали, яку ви маєте честь і гідність. До себе орієнтуюся, знаю, що ви честі не маєте. Тому що так чоловік не робить. Якщо йому не до вподоби, він кладе, розвертається, іде в сторону. І каже це прямо. А не використовує чужі ідеї, чужу підтримку і потім тим користає. Тому я гарантую, я вам руки не подам. Тому що це є негідно і негідний вчинок. Дякую. Я вам його теж, кстати, не подам. І ви говорите о избирателях, як будто би ви вже знаєте, о чем вы говорите. Мы сделаем и делаем все, чтобы избиратели, как раз и есть самое главное, что все мы делаем для избирателей. И останьте, как вы себе зараз відчуваєте? Ну, начну по порядку. Мы присутствовали при присяге. Нас, кстати, два дня разыскивали, ходили по парламенту, где же мы находимся. Да, мы на самом деле находились в зале, в правом углу. Нас туда затолкали, загнали вот, коллеги из «Свободы». У нас не было другого, хотя мы пришли и сели, и пришли на свои места. Поэтому это первый вопрос. В час принятия присяги вы были в зале. Конечно. Второе. Я всегда за свои действия, за слова отвечаю. Может, потому я и состоялся, как вы сказали, Петр Алексеевич, как человек и как бизнесмен, что я отвечаю за свои слова и за действия. И я и сейчас отвечаю, и присяга у меня вот здесь лежит это. И я бы положил мандат, если бы здесь, если бы, как в конце написано по поводу сложения полномочий, если бы я поменял свои политические убеждения. Можно посмотреть присягу? Пожалуйста. Я просто ее не видел, правда, и мне любопытно, что же там написано. Спасибо. Вот. Но как человек, занимающийся много лет бизнесом, я скажу, что если я выполняю все обязательства, а передо мной... Популизм. Мы попросили политически оценить власть и оппозицию. Руслан Кошулинский, пожалуйста. У меня уже к вам вопрос, как не как лидеру Всеукраинского объединения «Свобода», а как заместителю председателя Верховного Совета Украины. Вот как вы объясняете это поведение ваших коллег по партии? Что до? Очень агрессивно. Гаразд. Мы сегодня начали нашу передачу, власне, из таких речей. Найскладніше ламається звичка. Звичка, яку виробив для себе парламент 6-го скликання, коли ми всі бачили, коли там 20 людей в цьому парламенті голосують за всі закони. Сьогодні працедавець, про що ми почали його розмовляти, тобто чітко сказав, ми так не хочемо. І практично парламент змінив свій якісний склад більше як наполовину. Змінилися люди, змінилися політичні сили, які туди зайшли, і завдання, які виборець дав їм, так бути не може. Це треба змінювати. На кожній зустрічі, хто б не приходив, люди сказали, цього робити не можна. Кожна людина, наш представник, має голосувати за себе. Перше. І коли розпочалась робота вже 7-го скликання, починаючи від підготовчої групи, ми ж зразу зауважили, а нічого не змінюється. Все по-старому. Жодні демократичні принципи, які б вони не були, не працюють. Маленький приклад. Тут є два представника від партії регіонів, які були присутні при підготовчій групі. Елементарна річ. Де хто має сісти? Банальна річ. Перше запитання. За яким принципом будемо діяти?
Ми всі різні, але є демократичні принципи. Наприклад, принцип більшості. Так, право більшості вибрати собі місце, яке вони до потреби. Логічно? Логічно. Є право меншості. Тобто меншим, найменші фракції даємо право, виберіть собі місце і потім по висхідній ідіть собі більше партій. Нема проблеми, давайте таким чином. Давайте за принципом ідеологічним. Ліві на ліву сторону, праві на праву сторону. Тобто давайте творімо нову традицію, нову політичну традицію. Отже, пам'ятаємо, що цей парламент вперше за 10 років обирається за змішаною системою, яка, знову ми побачили, є дуже далеко недосконала. Отож, пропозиція, поясніть нам, будь ласка, все-таки принципи, щоб ми розуміли, бо кожен день ми творимо певну традицію політичного буття в Україні і політичного парламенту, нашого парламенту. І такими діями ви також творите. На що ми отримали логічну відповідь? От так, як ми намалювали на мапі розсадки, так і буде. Всі варіанти, які були, от ви будете сидіти там. От один варіант, ось другий варіант, ось третій варіант. Тобто застосували принцип сили. Ми сказали, значить так і буде. В цьому принципі, ну, в принципі, можна жити за цим принципом, але він має другу сторону медалі. Тобто, якщо ви застосували цей принцип, він аукнеться наступного разу. Тобто, то саме буде, будете в меншості, відповідно, більшість буде застосовувати такі самі варіанти з принципом сили. На превеликий жаль, ми сьогодні побачили, що партії регіонів і її сателіти включають ті самі механізми. Їм незручно, вони звикли до цього, що можна 20 людей привезти, ми сказали, значить так проголосували, питання пішло, досить, крапка. Ми сказали, так не буде. Ми застосуємо всі механізми, які доступні для депутата, для того, щоб це зупинити. І стаття 15 закону про статус народного депутата дозволяє застосовувати будь-які варіанти для того, щоб зупинити порушення закону. Крапочка. За перші два дні ви побачили, що немає 20 людей в залі, які бігають і тиснуть на кнопочки. Ми сказали, персональне голосування. За це будемо стояти. Крапка. Дякую. Владимир Алінін. Савік, я безперечно за те, щоб дотрималась Конституції, закони України. В той же час нам потрібно піднятися трішки над партійними інтересами і думати про державу. От там картинку, коли показали, ви знаєте, в Європі там вже не бачили, як там розсідали, які там питання піднімали, бійка йде. А що таке бійка? От сьогодні всі країни борються за ресурс. Є країни, які кажуть, дамо громадянство, тільки прийдіть з коштами. От як тільки інвестор подивився цю картинку і каже, в Україну ніколи. Чому? Бо б'ються. А це ваші робочі місця. Це завтра не прийде сюди ніхто, бо тут б'ються просто. Це країна, яка несе загрозу. Вони ж не можуть якось зрозуміти, за що б'ються. І не потрібно. Тепер щодо закону. Ви добре його цитуєте, але давайте згадаємо 19 статтю Конституції, де написано, що органи влади, посадові особи, орган влади є Верховна Рада, повинні діяти на підставі закону, в межах закону і в спосіб. Бійки немає нігде, ви не знайдете. Нема такого, що в будь-який спосіб депутати повинні виясняти стосунки. Якщо ви так уже дотримуєтесь цього регламенту і піднімали питання, комуністи – це фракція чи ні, знаєте, кого ви першого повинні були побити зранку в перший день? Удар. А знаєте за що? Бо є норма в регламенті, яка забороняє партійну символіку ставити на місця. Вони виставили символіку, вам треба було зробити їм зауваження. Бо ми колись мали таке різноманіття і завершили цю тему. Але ви цього не зробили. Бо, напевно, Кличко б сказав би своє слово. І нарешті, на завершення, поясніть мені. То добре, коли в ейфорії, маючи імунітет, ви вели до цього себе по-іншому, бо ви ж недоторкані, могли зрізати паркан, потім прийти набити охорону, вибити зуби прапорщику, а це вибори, це ви почали вже бити їхніх дітей і моїх дітей, бо кожен міг би бути на тому місці. Тоді ви повинні нести відповідальність за правопорушення, якщо воно було скоєне будь-ким. Немає значення політична окраса. Бийте депутати, бийтесь між собою. Ну чому ви, вибачте, б'єте сьогодні простих людей? Хоча я категорично проти бійки. Бо це, ще раз, не спосіб вирішення проблеми. І на другий день ви побачили,
що ви думаєте, якщо є сила, то нема протидії, та вже історія пройшла. Не можна застосовувати силу, бо обов'язково буде протидія. І ми застосували протидію як пасивну, не допустивши знову блокування діяльності парламенту. А я кажу про державу по тій причині, що якщо не сформовано керівництво, парламент, і він є недієздатний, і він не виконує основну свою функцію, а люди послали не битись, а закони писати, а уряд вчасно не приймає ці закони, то не прийнятий вчасно закон завтра нікому не потрібний. Він може відкинути країну далеко назад. Якщо ви цього не розумієте, то, напевно, ви не туди прийшли. Якщо ви прийшли в парламент, то думайте про державу. Тоді будемо діяти гарно і злагоджено. Я можу відповідати. Отож, дуже цікаво виходить. Фракція «Свободи» 37 осіб, фракція партії «Рівень» 210. Ох, які ж вони сильні, та фракція «Свободи», що аж треба було застосовувати до них силу. Так, будемо застосовувати. Застосовувати для того, щоб ви розуміли, що не можна так далі проваджувати країною. Це країна, яка сьогодні складена з монополій, максимум олігополій, вона дійшла до того, що люди вже не мають за що купити хліба. Ось у чому є проблема. А не то, що там показують по телевізору. Це ви довели своєю діяльністю, своїм урядом до того стану, що є. І які би дії, те, що ми робили, і не будучи в парламенті, які є, такими і залишилися, такими будемо і в парламенті. І як ми діяли, як ухвалювали рішення парламентським шляхом і іншими шляхами, є завдання людей. Їх треба виконувати. Це є працедавець. Якщо це не до вподоби, ну, вибачте. А ви будете наполягати на тому, щоб притягнути до відповідальності депутатів, які побили працівників охорони, прапорщиків? Це люди, які виконували свій обов'язок. Хто саме? Будете наполягати? Ви знаєте, хто це зробив? Немає значення. Ви будете наполягати на ви тому? Ви знаєте, хто це зробив? Я питаю, ви будете цей принцип? Давайте з'ясуємо, хто це зробив. Зробимо комісію. Які нема проблеми? Питань. Ви будете витримувати принцип? Давайте з'ясуємо, пане Олі. Ви будете витримувати принцип? Давайте з'ясуємо, хто це зробив. Які проблеми? Створимо комісію, скажу, це, подивимося, хто це зробив. Той, в кого палець вибитий. Бо бив вже по зубам і вибив людини молодої зуби. Прошу, назвіть прізвище. Ви ж знаєте. Ще раз кажу, проведемо розслідування і повинні дати правову оцінку. Прошу, немає значення, хто це за політичне переконання. Шановні панове депутати, дозвольте один маленький лист, який народжений вашою перепалкою. Мага, скажіть їм всім, що ми голосували не за шмаркачів, які розмахують кулаками, а за серйозних дядьків, за парламентарів. Може, вони якось не так розуміють слово парламентаризм. Але не забудьте зауважити всім, що це саме ми їх вибирали. Бачили очі, що брали на свою голову. Скажите, пожалуйста, так, вы можете назвать фамилию человека, который бил? Давайте так. Мені про це сказав Ляшко. Я сказав, давайте створимо. А він був очевидцем. Він був очевидцем. Він же зробив цю заяву на Верховній Раді. Тобто ви переповідаєте слова Ляшка. Я ще раз кажу. Я сказав, ми створимо комісію. Я перепрошую, пане Володимир, а яка різниця? Тобто, якщо це представник «Свободи», то його не треба карати, якщо представник партії регіонів, то треба, чи що? Ні, прошу назвати прізвище. Ми говоримо зараз без предмету. Ви ж говорили про принцип, пане Руслане. Ні, не є порушення. Ви говорите, що є порушення. Ви ж говорили про принцип. Так. Давайте, так давайте говорити про принцип. Ви говорите зараз про ситуацію, яка сталася. Ви говорите про ситуацію, яка сталася, про те, що хтось комусь сказав. Савік. Пан переповідає слова іншого ми пана. Ми повинні, напевно, я зараз про принципи, до яких ви нас закликали. Нема проблеми. Савік. Давайте який бив незахищену людину, яка не могла відповісти, повинен відповідати за це чи і ні? Все. Будь-хто скажіть, за це має відповідати. Давайте з'ясовуємо. Але я не сказав по одній причині. Я як юрист розумію, що є принцип невинуватості. Якщо ми захищаємо демократію, і ми говоримо про принцип, яка повинна бути предметом перевірки. І крапка. Але принцип – відповідальність. Так, прошу. Ігор Семіванович. Давайте так. Тут казали, куди піде і де опиниться наша країна. Я вам можу сказати, де ми знаходимося зараз. Ми знаходимося в ситуації ублюдочного феодалізму. Це науковий термін, вигаданий англійцями, тобто 16 століття Англії. Ось де ми опинилися, і там ми перебуваємо зараз. І там є два ключових моменти. Це право сильного захоплювати землі інших. І можливість тиснути на суди для того, щоб легалізувати це право сильно. Тобто це ситуація, реальна ситуація України сьогоднішнього дня. От. Це перше.
І друге – це питання про насильство. Насильство – це дуже важливий елемент в політичній культурі, насправді. І від політичного класу залежить того, буде насильство використовуватися чи не буде насильство використовуватися. Насправді, мова йде в першу чергу про спроби, спроможність контролювати насильство. І от тут було запитано, наскільки політичні сили, опозиція, влада зможуть співпрацювати. Якщо між ними буде існувати, як мінімум, якась система спільних цінностей і можливих, і інтересів, тоді вони будуть співпрацювати. Але для цього потрібна перша процедура. І процедура має дотримуватися. І в даному випадку я абсолютно погоджуюся, вона не повинна вирішуватися якимось такими авантюристичними методами, так як це робить зараз влада. Добре. А в чому цей авантюризм власті проявляється? Розумієте, проблема полягає в тому, що процедура передбачає узгодженість дій і опозиції, і влади. Тобто один раз домовилися і діємо за процедурою. Це проблема України, причому проблема не тільки синьо-білих, але й помаранчевих свого часу було, коли процедуру ламали через коліно. Яка б не погана була процедура, але ця процедура дозволяє людям домовлятися і шукати спільний інтерес. Якщо ця процедура ламається, ламається довіра між людьми, відсутність довіри одразу викликає агресію. Тобто тут гра з нульової суми, розумієте? Тобто тут проблем, тут не є можливості взагалі співпрацювати. Я хочу продовжити вашу думку. Насправді відсутня політична традиція парламенту українського. Це така класичний приклад, коли в нас немає закону про опозицію, і як хочу, так і трактую. Починаємо з елементарного. От пан Олійник зараз очолює лічильну комісію. Насправді лічильна комісія, як контролюючий орган, мав би очолювати опозиціонер. Але це ніде не прописано. Ніде не прописано, що опозиція має мати свого представника першим заступником. Так, немає цього. Не прописано. В принципі, тобто, в президії. Не так, лише першого. Так, в принципі. В принципі, це не прописано. Ніде цього немає. Ми виходимо на позицію в тому, що треба якимсь чином це регулювати. Треба творити цю традицію. І в іншому випадку, знову право сили виходить. Не прописано, що контролюючі комітети має очолювати опозиція. Знову, не породжено цієї традиції. І на превеликий жаль, цими діями партії регіонів не показує, що вона хоче творити традицію. На превеликий жаль, дякую. Прямой эфир, первый национальный телеканал «Эра». У микрофона Руслан Кашулинский, заместитель председателя Верховной Рады. Руслан, простите. Я дякую, я продовжую нашу розмову. Насправді ж, ніхто ж не прийшов до парламенту робити силові протистояння. Але, на превеликий жаль, на кожному кроці йде порушення закону. Нагадаю, чи будь-хто, ми запитаємо в студії, чи вийдемо на вулиці, ви за персональне голосування? Всі скажуть «так, за персональне голосування». Чому це не виконується? Як складно довести членам фракції партії регіонів, що треба за себе проголосувати? Не можна, це є порушення закону. Складно. Друге, ми просимо, формуйте фракції у відповідності до закону. Стаття 58 закону про регламент чітко говорить, що партія, яка прийшла 5-відсотковий бар'єр і та отримала депутатів, який обрався на мажоритарному окрузі від тієї партії. Чітка норма регламенту. Ні, партія регіонів допомагає своїм сателітам-комуністам казати, що вони є фракція, що в свою чергу дозволяє претендувати на розподіл комітетів. Зокрема, ті далі голосують за Азарова прем'єра. Це друга частина. Хочу далі нагадати. А постійне порушення, коли норма регламенту говорить про те, частина 5 статті 19, що вечірнє засідання продовжувати не можна, максимум на 15 хвилин. Ні, головуючий від партії регіонів каже, будемо сидіти скільки хочемо, голосуємо. Норма закону повністю порушена. І так на кожному кроці. Як реагувати на такі речі? Звісна річ, завдання опозиції – це є контроль, контролююча функція. Це говорить наша Конституція. Право меншості – обов'язковий контроль за дотриманням законності. Що і виконуємо ми сьогодні. Тому будь-які закиди про те, що вони, там хтось прийшов вбити, не порушуйте. Тому і буде, не буде нашої реакції. Ви маєте більшість.
тоді прошу дуже у відповідності до закону голосуйте, але персонально, чітко не порушуйте регламент і не порушуйте закону. Тоді і не будемо реагувати так. Все. Спиридон Келинкаров, я считаю, что вы хотите сказать, что вы справедливо стали фракцией. Нет, и не только это. Я хотел бы сказать в отношении последовательности представителей Всеукраинского объединения «Свобода». Знаете, когда стоит вице-спикер парламента и на конкретный вопрос, готовы ли вы привлечь к ответственности депутата народного, представителя любой фракции, представленной в парламенте, к уголовной ответственности за нанесение тяжких телесных повреждений, он пытается уйти от ответа, но по меньшей мере это вызывает сомнения в отношении последовательности этой партии. Следующий момент. Вы же перед Верховной Радой пилили забор. Вы скажите, а чего его не допилили? Нет. А чего вы его не спилили полностью? Вы же говорили, что вы снесете этот забор. Спилили там 4 или 5 секций под телекамеры, провели пиар-компанию, и на том все вас заглохло. И в отношении нарушения регламента. В регламенте четко прописано насчет блокирования трибуны. И вы знаете, что это является тоже нарушением регламента. Тем не менее, вы это делаете. И в отношении цивилизованности, как эту проблему решить? Если сегодня есть проблема, или у вас есть сомнения, вы же не член Конституционного суда для того, чтобы трактовать положение норм регламента. Была оглашена фракция. Партия, преодолевшая 5-процентный барьер, по определению должна иметь все права и полномочия, которые предусмотрят для всех политических партий. У вас есть очень простой путь решения этого вопроса. Вы, как политическая партия, можете собрать подписи и обратиться в Конституционный суд, для того, чтобы Конституционный суд дал разъяснение. Если каждый из 450 парламентариев будет трактовать по-своему норму регламента, мы никогда не найдем общего языка внутри парламента, представителей всех политических партий. Поэтому процедуры все эти четко прописаны в регламенте и законах Украины. Но вам на это абсолютно наплевать. Вам нужна картинка. И то, что произошло в парламенте, драка, да, не поделились, потом поделились, и все стало нормально. Вы стоите здесь, вице-спикер. За всю историю Украины такого количества голосов за вице-спикера от оппозиции никогда не было. Никогда не было. И партия регионов дала вам 126 голосов. И вы еще пытаетесь здесь каким-то образом перекрутить эту ситуацию и все представить совершенно в другом цвете. Отож, я доповідаю. Конституційний суд має свою функцію. Тут є, сидять юристи, вони вам підкажуть, що має, у якому віданні і що трактує Конституційний суд до цього відання. Закон про регламент дуже тяжко натягнути. Ну тому що чому є адміністративний суд, можна туди звертатися. Дякую, пане Олені. Це є друга ситуація. Наступне. Завдання, як ми говорили про і ставили перед собою піти парканом, а згадайте, коли він появився. Чому люди, в якому парламенті світу люди не можуть підійти до свого парламенту? Чому не можуть зайти? Не допилили, отож, ми зробили... Ну, я вас не перебивав. Ви дозвольте закінчити. Тепер зі сторони Маріїнського палацу є спокійний прохід, кожна людина може пройти, а не огорожу, яку ставило коло там зелених насаджень. Є вільний прохід, хто гуляє, тепер може вільно підійти до українського парламенту. Крапка, нормально, все гарно. Не з тої сторони ви його пилили, я на бандарині. Якщо говорити про ході. Вы знаете, мой коллега Спиридон Келинкаров практически вот готовила, да, половину хлеба отнял. На самом деле, когда нам кто-то говорит о регламенте, вообще-то, ну, нужно сначала посмотреть на себя. Для того, чтобы кому-то предъявлять какие-то требования, какие-то претензии, нужно понимать, что ты сам соответствуешь этим критериям, которые ты выставляешь. Спиридон правильно отметил, в новом регламенте приняты были совсем недавно изменения. Сказано, что любому из депутатов запрещено мешать деятельности другого депутата в зале. Это очевидный факт. И второе изменение, которое было в регламенте, это касается следующего. Депутат не имеет права не голосовать. Посмотрите на голосования, которые у нас в тот день проходили в зале. Кто не голосовал? Правая часть зала, которая находится от спикера. Это как раз «Свобода». Это как раз часть объединенной оппозиции и удар. Вот вам нарушители регламента. Поэтому, когда к нам предъявляют какие-то претензии, вот посмотрите лучше в зеркало. Это первый момент. Второй момент. Вы знаете,
За вас действительно голосовали люди. Вы говорили тут о каких-то там программных принципах. Я хочу вам напомнить эфир одного из ваших коллег. Это господин Мохник, который сразу же после выбора, в ночь выбора, участвовал со мной в одной из программ. Не буду конкурента называть. И он сказал, что на самом деле, главная задача свободы – это идти и бить партию регионов. То есть вот вся ваша программа. Это драка. Вот прошло два дня в парламенте. Скажите, пожалуйста, а какие законопроекты внесли ваши депутаты? Чего они касались? Какие требования у вас были? Из того спича, который я сейчас услышала, господин Кашулинский, я поняла, что у вас есть только... Поняла, две претензии к нам. Первое. Вам не нравится, как вас посадили. То есть на самом деле для вас что это вы важно. Есть, и вас много. Да. И что нас много. Что касается, например, нашей фракции, я могу сказать, вот здесь находится и уважаемая аудитория, и нас смотрят тысячи и миллионы людей. Ребят, наша фракция как сидела на одном месте, так она осталась. Она стала больше. И естественно, что часть наших депутатов отодвинула тех, кого стало меньше. Сказать, что мы поменяли особо месторасположение, дислокацию, нет. Точно так же коммунисты. Поэтому сейчас посвящать минут 10 своего выступления, где и кто как сидит, ну, по-моему, это несерьезно. Это, знаете, детский сад в университет пошел. Вам еще многому нужно научиться. Я прекрасно понимаю, что сила, которая зашла в парламент, не имеет вообще никакого парламентского опыта. Мы вам поможем. Мы сделаем из вас приличных парламентариев, которые не будут решать свои вопросы с помощью зубодробильни и кулаков. Я надеюсь, что вы допоможете своим выборцам добре жить. Вы будете говорить, дайте все-таки мне высказаться до конца. Вы знаете, есть такая негативная тенденция. У нас, как посмотришь вот от спикера на правую часть зала, сначала это был нунс, у них был символ кулак на флаге, потом это появился удар с кулаком на флаге. Теперь вы свои кулаки выставляете. Вот сколько вы будете драться? У вас вообще есть другие методы взаимодействия с другими политическими силами? Вы не уйдете от того, что у партии регионов есть свой избиратель. Вы не уйдете от того, что партия регионов будет защищать интересы этого избирателя, который за нас отдал голоса. Вы не можете уйти от того, что мы живем в одной стране, и мы очень разные, и придется уживаться вместе с нами. Вы не сможете качать только права своей политической партии. Я надеюсь, что партия регионов, перш за все, доведе тим людям, які за неї голосували, що вони виправдано це зробили. Я би втішився від цього, але, на превеликий жаль, стан сьогоднішньої справ в Україні є настільки негативний, що все менше і менше ви будете утримувати. Вместе справимся. Дякую вам за пропозицію. Надіюсь, що ми не потребуємо вашої допомоги. А щодо пана Мохника, він є в цій студії, і він чітко може дати відповідь на це, на ваше запитання. Переконаний, що таких слів пан Мохник не говорив вам. І це є... Лідери партії «Свобода» приглашаються на такі програми, як наша. Вони звичайно не приходять в одиночку, вони приходять з іншими своїми коллегами по партии. Поэтому господин Мохник у нас здесь. Замечательно. Да? И он сможет сейчас пойти и сказать. Тогда, Игорь пусть Еремеев. Тогда зайдет сюда и скажет, что он говорил в эфире другого канала. Це були хоча б 5 днів назад. Ми в магазини ходимо, ми бачимо, що твориться з невиплатами зарплат. От що взагалі зараз обговорюється? Давайте, може, на кінець опустимось на землю, Савік, і почнемо обговорювати зарплати, які не виплачує партія регіонів, вкрадений бюджет мільярдами. Давайте почнемо говорити, як вийти негайно з цієї ситуації. Савік, це програма поки що ні про що. Ви пробуєте завести в те, що б'ються в парламенті? Неправда. Я скажу, давайте говорити про економіку на кінець та й про відповідальність Азарова, Януковича, Бондаренко, яка тут сидить, Поліника і всіх інших. Давайте на кінець говорити правду. Національний ефір дивиться мільйони громадян, які сьогодні знову не отримали заробітну плату, черговий раз вчитель, лікар, черговий раз не отримали заробітну плату навіть працівники, які її завжди отримували. І в цій ситуації ми обговорюємо все, що завгодно. Давайте йдемо в магазини, подивимося, що відбувається з цінами, що відбувається з людьми, яке безробіття, чому закриваються мільйони підприємницьких місць. І ви хочете, щоб ми мовчали на це? Ви знаєте, я всі вибори пройшов.
На кожній зустрічі люди питають, чого ви там штовхаєтесь? А я задаю таке саме питання жіноці. Скажіть, будь ласка, голосують при вас пан Олійник і Бондаренко, знаючи, що у вас пенсія 870 гривень, за те, щоб підняти вам пенсійний вік ще на 5 років? І ви пропонуєте, щоб я стояв, а що б ви робили на моєму місці? Те, що вона мені сказала, я не хочу в ефір оголошувати. Бо якщо б люди мали можливість реагувати на такі закони, вони б зовсім по-іншому себе вели. Тому, Савік, у мене пропозиція. Давайте опустимось на грішну землю і почнемо обговорювати, які законопроекти вносить кожна політична сила. З чим ми йдемо до парламенту? Що ми вже зробили? Прозвітуємо про це? Оце тоді розмова. А так, обговорювати бійки, ніби вони впали звідкись з неба. Давайте, може, проговоримо про те, як партія регіонів знищила, б'ючи стільцями по голові професора Гнаткевича, який після цього місяць пролежав в лікарні. Може, ви покажете кадри, як цей конокрад Оніщенко бив ногами разом з Колісніченко депутата Медуницю? Може, ви це покажете? Ці кадри. Ви бачили хоч одну людину, його, мене, чи тих, хто сидить від опозиції, щоб хоч одного нанесли удар? Штовханина – це принцип будь-якого парламенту. Тому у мене пропозиція, пане Савік. Давайте накінець-то обговорювати теми, які хвилюють людей, а не замилювати ці теми. Як можна було знову обрати Азарова? Азарова, який зробив таке з країною? Це ми не обговорюємо. Ми обговорюємо все, що завгодно. Куди йде економіка країни? Що відбувається з ресурсами? Куди ділися 10 мільярдів доларів національного ресурсу тільки золотовалютного? Ми це не обговорюємо. Савік, це шлях в нікуди. Я вважаю, ви достойний журналіст. Ви знаєте теми, які зараз треба обговорювати. Так це закінчиться погано. Дякую. Вибачте за емоцію. Я з вами согласен, що це блестящий політичний спіч. Но він політичний. Да? А ми не можемо считать, что страна откуда-то будет выбираться и куда-то идти, да, пока в парламенте дерутся, да, да, пока да, все, то есть не все, пока звучат слово «предатель», «уходи», «сдай мандат». Вот пока все это происходит, будут выбирать премьер-министра, который вам не нравится, будут выбирать спикера, который вам не нравится, да. Пока это все будет происходить, и люди все меньше и меньше будут верить парламенту. Вы понимаете, сегодня степень доверия к парламенту очень низок. Почему? А потому что люди это видят. Савік, тому що ми повинні обговорювати програми, з якими йшли, і виконання цих програм. А ми, на жаль, зовсім інше обговорюємо. Тому я пропоную, давайте перейдемо. От питання конкретне. 10 законопроєктів перших, які внесла кожна фракція. Я готов доповісти. Які це законопроекти? Перший законопроект ми внесли, не дивлячись на те, що прийнято закон про персональне голосування, ви бачите, що відбувається. Я готов зараз на фактах показати. За прем'єра голосують відсутні в залі. За голову Верховної Ради голосують відсутні в залі. Так це тільки початок роботи. Ми запропонували кримінальну відповідальність за голосування чужою карткою. Яке ти маєш право взагалі торкатися чужої картки, за яку проголосували мільйони громадян? Друге, що ми внесли? Негайне скасування пенсійної реформи, яка нічого не дала простим громадянам. 81 мільярд гривень боргу в пенсійному фонді очікується на цей рік. А жінкам додали 5 років до пенсії. При цьому середня пенсія, яку додали, від 3 до 5 гривень. На селі це взагалі сміхотворні цифри. Гривня 67 – це середня цифра, додавлена жінці на селі, після того, як її додали 5 років до пенсії. Я готов це обговорювати. Ну, те, що ми зараз говоримо, я не знаю, навіщо це. Пожалуйста, вот господин Мохнич. Что он должен сказать? Господин Мохнич, как вы вспоминаете, что вы говорили со мной на эфире 28 числа, часов где-то в 12 ночи на другом телеканале, в эфире одной уважаемой... Да можете сказать, какой, не имеет значения. Большая политика у Киселева. Пані Бондаренко. Дословно я пам'ятаю, що ви сказали. Включено то. Пані Бондаренко, якщо забрати з уваги той тон, яким ви задаєте це питання, то я можу нагадати, що я сказав дослівно таке, що за свободу голосували, і про це пишуть зараз в інтернеті, частина людей, які казали, ми голосували тільки тому, що партія регіонів дала, партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода» дала морду партії регіонів. А тепер я вам Але напомню. Це не було нашою програмовою тезою, на чому ви наполягаєте. Якщо вам треба просвітити вас про програму
Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я можу це зараз зробити. Дуже коротко. Вона називалася «Своя влада, своя влада». Своя гідність на своїй вогненній землі. Але це приклад того, як пані Бондаренко завжди зводить наклепи і розказує свої якісь жіночі фантазії про те, що відбувається в політиці. Ви знаєте, що? Останьте в студії, пожалуйста. Но сядьте рядом с ними. Нема питань. Ігор Єремєєв. Єремєєв Ігор, 23-й виборчий округ, Волинь. Депутати, які пройшли по округах, як ніхто, знають, що думає український народ. 480 зустрічей. На кожній зустрічі, коли ви будете голосувати персонально. Я тут хочу підтримати пана Руслана. Тому що я вважаю, ми дуже часто говоримо українському народу, живіть по закону. Давайте розпочнемо цю програму з себе. Ми перші будемо жити по закону. Верховна Рада 6-го скликання, 2/3 законів прийняті з порушенням процедури проходження законопроєктів. Жодний бюджет не був поданий по правилах, як це повинно бути обговорення. Я хотів би підтримати цю позицію. Зверніть увагу, що коли я не підтримую бійки, але я підтримую принципове відношення. Третій день чи другий день роботи Верховної Ради, теза, я там вийду, проголосуй за мене. Ні-ні, голосуй сам, тому що бач, що вони роблять. Це доказ того, що принципова позиція, вона є правильною позицією. Метод неправильний, але це вже інша справа. Доки народні депутати і Верховна Рада не розпочне з себе показувати приклад, як треба правильно приймати закони, як треба правильно голосувати, ми не маємо морального права звертатись до українського народу і говорити «живіть по закону». Тому я вважаю, шановні панове, і правляча політична сила, і опозиційна, давайте проголосуємо за Раду 3, за сенсорну кнопку, і будемо персонально відповідати перед своїми виборцями. І тоді ми будемо чесні перед українським народом. Спасибо. У мікрофона в прямому ефірі Первого національного телеканалу «Ера» Андрій Мухнів. Ну, ми були тут свідками вершини політичної демагогії, або, як казав вождь комуністів, політичної проституції. Бо 2 з лишнім років тому назад, коли комуністи вперше голосували за уряд Азарова, вони брали тоді політичну відповідальність. І, власне, співвідповідальні за ту кризу соціальну, економічну, яка є сьогодні в Україні. Сьогодні вони це саме повторюють. З великою критикою ніби партії регіонів і так далі. Але що сьогодні прозвучало? Що насправді вони підперли режим Януковича. Насправді вони підставили плече Віктору Януковичу. Насправді сьогодні комуністична партія є одним з стовпів режиму Януковича, який проводить українофобську політику. Спасибо. Спасибо за ваш вопрос. Отвечу так же, як ви задали свій. Знаєте, порождення ваша политическая партия, она, собственно, и прошла в парламент благодаря партии регионов. Поэтому, нет, просто разница в том, что хотели, не, хотели вырастить маленького поросенка, а вырастили большого хряка. А что теперь делать, с этим они не знают. Так вот, я в отношении того, кто с кем сотрудничает. Ваш вице-спикер, который здесь сидит, получил 300 с лишним голосов партии регионов. 365 партии регионов. Поэтому давайте мы не будем рассказывать здесь о политической проституции или о чем-то еще и так далее. Да. Вживав таку лексику. А насправді мова йде про те, що віце-спікер – це нормальна європейська практика, спасибо, коли віце-спікер від опозиції. Спасибо, це нормальна європейська на ваш практика, на відміну я на від комуністичної ответил. Практики. Спасибо. Лена Бондаренко. Хто чий сателіт, пане Олімі? Ви якось так трошки… Не ругайте. Буквально декілька… За и против. Я к чему? Никаких не давайте противоречий там заявлений никогда, всегда и так далее. Вот, ну, пані висловила зараз позицію, дуже яскраво видно, що вона ніколи не мала справи з ідеологічними політичними партіями. З огляду на те, що завдання сьогодні опозиції або завдання меншості в парламенті – це не співпраця з партією регіонів, а контроль за дії влади, за дії виконавчої влади, за дії представників партії регіонів, які більшість у сесійної зали. Оце є завдання
опозиції. Тому можу гарантувати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не буде співпрацювати з партією Регіонів. Це суперечить нашим ідеологічним постулатам, суперечить нашим програмним ідейним постулатам. Тому жодної співпраці з партією Регіонів не буде. Вона помиляється з огляду на те, що в неї та практика. Вона звикла, що приходять до парламенту партії або представники заробляти. Та не прийшли «Свобода» як ідеологічна сила заробляти. Прийшла відстоювати свої програмові засади. Если можно, вопрос встречный задать. Скажите, а если законопроекты, предложенные, скажем, фракцией коммунистов или партией регионов, будут направлены в интересах избирателей, вы тоже их будете игнорировать? Потому что это законопроекты от партии регионов. Я здесь вам, Андрей Мохник. Звісно, треба підраховувати, що вигідніше в тій чи іншій, на Заході чи на Сході. Але є речі, які не калькулюються. Гідність не можна виміряти гривнями, доларами, євро. Не можна порахувати, скільки коштують принципи. І саме тому тут звучала фраза «за принципи б'ються», тому що це основа, яка кладеться і ця, в основу наших взаємин в державі. І, наприклад, питання гідності – це те, що покладено в основу європейських цінностей. Це те, за що вони, власне, на чому вони збудували отой і добробут, і взаємини, і так далі. Питання гідності. І, власне, «Свобода» якраз і виступає за те, щоб це треба було відстоювати і в парламенті, і на вулиці, і разом об'єднувати націю на основі питання гідності. Бо, як казав засновник власне, ліберальної теорії економіки Рікардо, нація, яка не має честі, не матиме хліба. От, власне, поки в нас ми не повернемо собі основи, оті, які закладені в Європейському Союзі, нічого не буде. Кожен голосує особисто. Без цього не буде нового парламенту, не буде нової якості парламенту. Руслан Кашулінський. Маленька ремарка, продовжуючи думку колеги. Отож, сьогодні в Україні є 12 052 місцевих бюджети. Сьогодні в місцевих бюджетах забрано 4 мільярди гривень. В казначействі заморожено, державна влада, виконавча рада просто забрала ці гроші і не дає можливості проплачувати. Сьогодні в державному бюджеті заплановано, це перший кошик, тобто обов'язкові платежі. Це зарплати вчителів, зарплати медиків. Сьогодні вже закладена норма, півтора місяця, не менше, як на півтора місяця, вже немає заробітної платні. Отож, оті 50 мільярдів, про які ми сьогодні говорили, де їх взяти? Сьогодні діюча виконавча влада, вона забирає з кишень вчителів і медиків і забирає з місцевого самоврядування. А ви поки голосуйте, будь ласка, да? Посмотримо, змінилась ли ваша точка зрення. Фракція партії регіонів підтримує постанову про запровадження сенсорної клавіші в Раді 3. До речі, щодо персонального голосування, тут теж є певні міфи. Ви голосуйте, а я буду просто роз'яснювати. Так, бо міф полягає в тому, що партія регіонів заперечувала персональне голосування. Я наголошую, шановні колеги, що ви голосували за наш проєкт закону про внесення змін до закону про регламент, що передбачав персональне голосування. Це був законопроект партії регіонів, а не опозиції. Він був не потрібен, бо є пряма норма Конституції. Пане Юрію, правильно, але наші колеги наполягали на тому, що давайте запустимо цю клавішу. Ви проголосуєте? Я ще раз кажу. У нас є не лише форма сенсорної клавіші, бо ви чули, як її критикували. 83. А у нас є і інші форми, які дозволяють персональне голосування. Ще раз, будь ласка, нажимайте.